13.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні завершився прийом заяв в обласному центрі від батьків учнів на відпочинок дітей у літніх таборах. Про це повідомила головний спеціаліст Хмельницького департаменту освіти і науки Олена Барабаш-Тимофієва. У червні, каже спеціаліст, табори розпочинають роботу. На які путівки можуть розраховувати родини, у яких троє і більше дітей, та хто ще та коли має право на пільгові путівки, дізнавалась Тетяна Ворожцова. На море. Я дивилась на море, і там дуже класно. Пару раз їздив на Дністере, там мені сподобалось купатися, найбільше я люблю плавати. Табір мені сподобався, я ще туди хочу. Так згадують про минулорічний літній відпочинок Софія і Олексій. Багатодітна родина Власових проживає у селі Печиське Хмельницького району. Мама Тетяна виховує шістьох дітей самотужки. Цього року діти поїдуть на відпочинок за кошти Лісогринівецької об'єднаної тергромади. У мене шестеро дітей. З них цьому році нам пообіцяли, що будуть оздоровлюватись троє дітей. Другий рік попідряд я зверталась, і вони нам дали таку допомогу. Так як я виховую дітей одна, то я би не змогла оплатити їм ці путівки, і щоб вони десь поїхали. Щороку депутати Лісогринівецької сільської ради закладають в бюджеті гроші на оздоровлення дітей ОТГ. Цього року надали 120 тисяч гривень на оздоровлення. Ми визначилися, що будуть діти оздоровлюватися на морі Одеської області. І для Тетяни Власової, для їхніх дітей, для трьох Софійки, Степана і Олексія, вона прийшла, написала заяву і також виділено три путівки в сумі 5,5 тисяч гривень. Хмельничанин Олександр Шиян – батько трьох дітей. Каже, донька та двоє синів щорічно їздять на відпочинок за безкоштовними путівками, які надає управління молоді та спорту Хмельницького. Вчається, відпочивали діти, потім в Кам'янець-Подільський район, санаторій «Лісова пісня». І останній раз в тому році ми відпочивали, ну, діти, верніше, в Коблово санаторій. Кожен рік, відколи ми зверталися, ще жодного року нам не відмовлено було. Щорічно у Хмельницькому міському управлінні молоді та спорту надають до 370 путівок на оздоровлення дітей. У нас є 200 тисяч гривень для путівок по коштів міської ради, для придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Чайка» нашої міської комунальної власності. Ці кошти передбачені в основному, так як ми управління молоді і спорту, для дітей-спортсменів, які вже мають більше такі досягнення, міжнародний рівень, а також і дітей частково, не частково, і пільгових категорій. Також наше управління направляє дітей в такі табори всеукраїнського рівня. Путівки в ці табори безкоштовні або ж із частковою доплатою, яку здійснюють батьки. З міського бюджету було виділено кошти на придбання 350 путівок пільговим категоріям. По департаменту освіти видається наказ, де рівноцільно розподіляються путівки між закладами освіти відповідно до кількості учнів у закладі. І педагогічною радою заклади розподіляють путівки. Батьки пишуть заяву на ім'я директора, де прописують, що вони хочуть отримати путівку для дитини пільгової категорії, надають відповідні документи, педагогічна рада засідає і вирішують, яка дитина їде в цьому році у табір. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, перевага надається сім'ям пільгових категорій. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. 26-й театральний сезон сьогодні закриває Хмельницький міський монотеатр «Кут». Про це розповів його директор та актор Володимир Смотритель. За його словами, закриває театральний сезон мелодрама «Акомпаніатор» за п'єсою французького драматурга Марселя Мітуа. Ця робота отримала гран-прі на всеукраїнському конкурсі моно- та камерних вистав «Віват Актор» в Дніпрі. Переглянути виставу можна сьогодні о 18.30 в монотеатрі «Кут». Сюжет цієї роботи дуже цікавий. Це доля дійсно французької зірки, французького шансоньє, який у свій час зміг покорити всю Францію. Але пройшов час, і ось він уже 10 років як акомпаніатор іншої зірки. І от саме як розгортаються події, потрібно просто приходити і дивитися.
Дні Європи відзначать у Хмельницькому. Триватиме захід 17 та 18 травня. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, у перший день заходу лунатимуть джазові композиції у виконанні колективів міста. Наступного дня гратимуть класичну музику. Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі. Дев'ять золотих, вісім срібних та чотири бронзові медалі привезли вихованці Академії ММА «Дамаск» з другого етапу чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Відбувалися змагання у Харкові, розповів тренер Дмитро Павлюк. 11 травня відбувся чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у місті Харків. Це був один із етапів, це вже був другий етап. Ми виставили, Хмельницька область виставила 24 спортсмена, і з 24 22 призових місця ми здобули. Кожен учасник провів 4-5 сутичок. Результатами змагань задоволений, каже Дмитро Павлюк. З кожним роком і кожен етап він доволі таки йде важчий. Це було два розділи. Це була боротьба ноу-гі без кімоно і боротьба гі в кімоно була. Кожен спортсмен провів біля 4-5 сутичок. Досить таких вони були для хлопчиків важкі, для дівчаток наших. Але результатом я задоволений. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!